Засідання заплановане на 13:30. В коридорі очікує Михайло Положенцев. Про підозру чоловіку повідомили 15 липня. Своєї провини він не визнає. Я нікого не насилував. Я нікого не гвалтував. Такого не було. На цьому мої коментарі закінчені. Давайте на цьому закінчимо мої коментарі. Далі будуть слідчі органи розбиратися. На цьому мої коментарі закінчені. На тримання під вартою наполягатиме прокуратура, розказала Орина Добровольська. Прокуратурою Одеської області у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 152 Кримінального кодексу України, зґвалтування неповнолітньої. Використовуючи своє положення службове, вчинив зґвалтування неповнолітньої. Він запросив її до квартири, в якій він мешкав, та зґвалтував. На початку засідання прокурор подала клопотання про проведення засідання в закритому режимі. Продовж усього судового провадження або його окремої частини у випадках, в нашому випадку, це розгляд справи про злочин проти статевої свободи та статевої недоторканості особи. Тому, шановний суд, прошу провести вказане судове засідання у закритому. Це клопотання підтримали підозрюваний і його захисниця Ольга Балашова. Суд, враховуючи положення статті 27 частини 2, ухвалює про проведення розгляду вказаного клопотання в закритому судовому засіданні. Рішення суду буде оголошено публічно.